Зняв я колектор, цю трубку, вона тут забита. Видно добре, що забита. Це вентиляція картерних газів. Дивіться, що робиться в клапанах тут. Чим ближче до вентиляції картерних газів, тим вони більше загажені. От є такий нюанс як мерседесів. До речі, я колись робив 140-го мерседеса, 8 циліндрів. Там вентиляція картерних газів і... ЄГР реалізовані так, що канали підведені до всіх циліндрів між колектором і головкою. Колектор завжди чистий. Тут я не думаю, що можна це про колектор казати. Вон колектор тут знятий вже. На тісочки його закріпив, а отакі. Зараз буду сверлякати в ньому отвори. Обов'язково сверлити треба так, щоб колектор стояв в такому положенні, щоб нічого туди не насипалось. Рисунки зняті. Сверло. Вдівається в шланг гумовий паркер. Щоб зімітувати товщину приблизно, як воно, що воно. Я думаю, що десь під таким кутом, от, якраз це вже може бути завеликий кут. Може воно заїхати в... До речі, з цього боку треба сверлитись під розйоми. Але тут це дозволяє. Я думаю, що треба намазати масельцем форсунки, повставляти їх і дивитись, де буде получатися. Ці підготовчі процеси, вони займають багато часу, але обов'язково треба їх продумувати, дивитися. Колечка гумові треба мазати обов'язково, тому що як вони почнуть пропускати повітря, засмоктувати при роботі, будуть нестабільні холості і буде забіднена суміш в тому циліндрі. Ну так. Це задня частина. З цього боку у нас треба сверлитись під розйом. Десь під кутом таким на один шланг, я думаю. Бо я тут як міряв, то ця пластмаска надівається, вона надівається на магістраль, а проводка йде збоку. Тобто зазор там може бути якраз приблизно в сантиметр. Да, в сантиметр від магістралі. Ну, якраз буде добре. Я думаю, можна пробувати. Так, де воно у нас вийшло? Саме головне не пошкодити посадочне місце під форсунку. Якраз біля канала. Тут, до речі, не так багато тіла виходить. Можна виняти форсунки і подивитися. Да. Біля цього канала, куди вставлена форсунка. Дуже добре получився цей жихльор. Получається, от на виході він його відсунув цей канал трохи сюди. Треба попробувати нарізати різьбу одну і Мінчик, от він. Нарізати одну різьбу, спробувати надіти колектор, чи не впирається в головки штуцер. Подивитись обов'язково. Якщо впирається, ну, то вже не весело. Буду виходити з положення.
Перший раз. И подожжевач. И на выход. Бачите, сколько стружки насыпалось. Это она вся была в двигуне. Вся стружка вся была бы в двигуне, как бы мы свилили мелко змеечка. Цирки идуть в комплекте с форсунками. Вот они. Закрутил. Ну что, попробую того коллектора примастерить, чи він не впрется в головку. Без форсунок треба його вставляти. Форсунки заважають. В принципі, добре є. Аби не під більшим кутом, нормально надінеться. Да. Тут кругом на такій самій точно відстані знаходяться головки, можна сверлити всі решта отвори для того, щоб бачити кут цей, можна закрутити довгого можна закрутити довгого болта на 6 М6 замість цього штуцера. Думаю, він був. О, якраз підходить. І цей тоді болт задає і кут. Можна сверлити тоді, нормально не боятись промазати. До речі, тут треба було би приміряти цього клапанця, подивитись, під яким він кутом стоїть і чи нам нічого тут не буде заважати. Ні, не буде, тут все добре. Форсуночки, всякий випадок. Підставляємо, дивимося. Все добре. Цю сторону можна вже освітлити. Я думаю, що от такі. Десь. Просверлити я просверлив, вставляю сверло,
Оцінюємо кут. З кутом все добре. Да. Наступне. Тут основне виїхати, щоб не впертись головкою. Вона так вже не забере струску. Ще є варіант, до речі, якщо ті штуцера впираються, то можна штуцера коротше поставити, але ті, що в комплекті нормально встають, то нарізаю різьбу. І коли нарізається різьба, нічого направляти не треба. Вже якщо ви отвір посверлили, він вже м'ятчиком не поправиться. Маєте попасти соосно з отвором. Все, 6-3 отвора зроблено. Закручую три жиклера, спеціальний клей для жиклерів. Верніше, не жиклери, а вхідні штуцера. Жиклери — це ті, що форсунки закручуються. Вони калібруються під потужність автомобіля. Сюди стандартного діаметра вкручуються. На 8 штуцера, без фанатизму їх треба жати, бо тут ще може бути таке, що одна стінка раніше впрається, чи менше. А, ні, добре є. Поки що сюди штуку. Знизу по штуцеру видно, що він крутиться. Коли... Щоб десь їх не зламати випадково. Рампу прикинути бензину. Все добре. Ще разок на машинку. О. Ну що я вам скажу. Кругом шланги, я думаю, надійнуться. Можна попробувати. Але візуально я бачу, що вроді би все добре.
Бля, не йде. Не збирається воно ні в що впиратися. Що напротив різьби поставити. Да. Да. Добре є. Ну, повторяю, аналогічно з іншого боку. Теж цей раз буду дивитися. Ще три. Сажу на клей. До речі, я замовив нові прокладки, щоб не ставити старих. Вони не такі дорогі. Одна, дві прокладки виходить менше 10 євро. Дві по Віктор Рейнцу. Я думаю, є смисл їх поміняти. Засверлюю ще три жиклерчики. Я думаю, нема смисла це все знімати. По трьом було зрозуміло, як воно робиться.